Сьогодні ми разом з вами завітаємо до Окамі Кабського району Грузії. Ця дивовижна місцина розташована всього у 28 кілометрах від Тбілісі. Саме тут у 1994 році на базі Окамського винзаводу «Самтрест» було створено акціонерне товариство «Окамі». Воно успадкувало 430 гектарів землі у зоні традиційного виноградарства і нині виробляє 10 грузинських коньяків від 3 до 25 років витримки, а також грузинські сухі, напівсолодкі та ігристі вина. Треба зауважити, що грузинські коньяки менш знані, аніж вина. Проте наші відвідини саме коньячного виробництва стали ще більш привабливішими. Цікаво ж на власні очі подивитися, як саме народжується коньяк. Там, за стінами заводу, залишаються гірські пейзажі, струнки, ряди виноградних лоз, історія краю, тепло сонячних днів і виснажливий труд. Виробництво розпочинає нову сторінку в історії створення алкогольного напою. На заводі за останні 4 роки замінили устаткування, ввели в експлуатацію лінію обробки винограду, лінію холодного розливу, холодильне устаткування для контролю температур, бродіння та обробки вин та коньяків, різноманітні фільтруючі засоби для стабілізації. Успіх не забарився. Нині бренді виробництва «Окамі» імпортується в Росію, Україну, Прибалтику та Білорусь. Продукція «Окамі» за останні 2 роки здобула 6 золотих, 2 срібні і 1 бронзову медалі на різних міжнародних конкурсах і дегустаціях. Під час оглядин виробництва ми бачили і давильню, і термоси, де проходить стабілізація вина, і цех розливу з усіма чудернацькими завитками труб, і лабораторію, де напої здають іспит на якість та відповідність. І блукали підвалами, де у дубових бочках зберігаються перлини виноробства. І всі наші мандри заради впевненості, що споживаючи грузинські алкогольні напої, ми не ризикуємо здоров'ям та грошима, а купуємо і насолоджуємося дарами природи і працею відданих виноробів. У бархатній палітрі грузинських напоїв є певна схожість з багатоголосним народним співом, яке, до речі, народилося саме за споживанням вина. Після третього келиха налаштовується голос, вирівнюється тембр і звучить пісня. Принаймні, так свідчить легенда.